Віталій Козінський разом з дружиною прийшли на відкриття фонтанів. Подружжя пройшлись під водяною аркою. Напевно, не дуже гарна ідея була презентувати фонтани вдень. Адже, наскільки я знаю, там є підсвічування. Тобто люди не зможуть її оцінити. А так дуже круто, мені подобається. Обладнання для фонтанів закупили в Греції і вироблялося воно спеціально під миколаївські фонтани. Підрядником виступила компанія «Імперія води», говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Цього року ми плануємо, враховуючи те, що вже час фактичної консервації, але ми не могли не відкрити їх, не показати людям. Плануємо, що на наступному тижні ми почнемо і консервацію цих фонтанів, а вже навесні вони будуть працювати зранку і десь до 10-ї години вечора кожного дня. Акти після відкриття ми будемо приймати, буде все пораховано. Там, виходячи з кошторису, який по тендерній пропозиції надавалися, здається, вся вартість безпосереднього обладнання була щось близько 18 мільйонів гривень. Працюватимуть фонтани три вихідних дня – з 12 до 21.00. Роботи фонтанів доповнює світлове оформлення, що стане видно у темряві. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.